Доброго дня. Доброго дня. Я бачу, ви сьогодні чергуєте, так? Так, так. Тут. Хто ви є, скажіть, будь ласка? Я Якимчук Олександр, пенсіонер. От. В даний момент ми сьогодні дежуримо, провіряємо те, що проноси сюди, щоб не пронесли якісь недозволені речі, мається на увазі, що відноситься, якийсь пожар зробити або ще щось. Ну, тобто від провокацій. Так, від різних провокацій. Та так само люди приносять, значить, тут є скриньки, куди приносять гроші, і майже от, кожні півгодини хтось приносить. Бабуся приносить 10-20 гривень, є люди, що приносить 300-500 гривень сьогодні на наших очах. Тобто потік постійний людей, які так, допомагають, так? Так, людей, дуже багато людей приносять чай, каву в термосах, бутерброди, значить, дуже багато приносять речей сьогодні, передали речі з Італії, так? Так. З Італії була ціла машина, передали дуже багато ліків, медикаментів, передали дуже багато, значить, теплих речей, вони складені на складі, от, в упаковочках, значить, готовиться для... І це під охороною, так? Це все... Так, це все під охороною. Українські гранці збирають по... Значить, так, так. Так, вони передали, значить, ці люди, що збирається, ще приїде одна машина, ще будуть, значить, передавати наші гроші. І все для підтримку нашого Майдану основного, який знаходиться в Києві. Розуміло. Дякуємо вам, дякую. Знаєте, куди ви попали? Ні, він нікуди не попав. Ще в процесі. Можливо, навіть на Уніан. Ну, це і куди Сергій Батькович поставить. Так, дякую, дякую вам. Спасибі. Ось тут кожна людина може поставити свічечку за упокій невинноубієних наших героїв, які загинули 22 січня на Майдані. Забаркадований цей вхід, який був один із обхідних ходів до обласної адміністрації, теж піддався штурму. Ось тут знаходиться прес-служба і медпункт Народної Ради. Зайдемо зараз, подивимося, що тут відбувається. Тут якраз хтось із лікарів на чергуванні, він приймає ліки, які надійшли від громадян на допомогу євромайданівцям. Доброго дня. Добрий день. Як вас звати? Валентин Олександрович. Дуже приємно. Ви лікар? Лікар. Ви заступили на чергування? Я тільки заступив на чергування. Скажіть, будь ласка, як от люди здають ліки? Хто здає, звідки здають ліки? Я чергую всього-навсього хвилин 40. Так. Але ж за цей час принесли ліки Кіцманський район, зокрема Мамаївці. Принесли і Кіцмань. І прийшло двоє молодих людей, які просто, скажімо так, в приватному, добровільному порядку принесли також ліки. Я їх перераховувати не буду. Так, розчин йоду, перекис водню принесли. Ліки для зниження температури, від застуди, прив'язочний матеріал принесли. От, що вони ще принесли? Антибіотики принесли. От все, що я можу вам сказати. А це тут пункт зразу для надання першої невідкладної допомоги? Так, це стіл лікаря, є всі необхідні медикаменти для надання необхідної допомоги. Перев'язочний матеріал, не тільки там, скажімо, можливо, буде якісь там елементарна простуда може бути. Сьогодні, я знаю, зранку були люди, в яких тиск підвищився,
і тут чергувала медсестра, давала їм ліки, гіпотензивні, що там ще було. Ну, а поки що таких якихось особливостей не було. Ніхто не звертався? Немає інформації, щоб хтось за допомогою звертався? Ні, чому? У нас є журнал прийому хворих. Журнал прийому хворих. І, наприклад, сьогодні в нас яке? 28. Так, 20. Я ще поки не приймав нікого, бо до мене не звертались, а тут уже є перелік. Медсестра, яка до мене чергувала, пише ім'я молодого чоловіка, наприклад, чи людини, яка звертається, і коротенько, ну, щось на кшталт діагнозу. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Тобто є люди, які і ліки, які давали. Зрозуміло, зрозуміло. Тобто ліки, звертається за допомогою, є так, такі люди. Звичайно, звертається, Ну, я кажу, я не тільки заступив, ще поки що я упаковую ліки, які принесли от кіцманчани, для відправки на Київ. Для відправки на Київ. От вони всі, це всі зараз, я їх посортирую і поставлю на купочку акуратненько, щоб можна було упаковочку взяти, от погрузити, відвезти на Майдан. Дякуємо вам, дякуємо, спасибі. А це там преса. Ви хотіли пресу? Ну, пресу ми добре знаємо. Ми самі звідси добре. Ні, я Надя. Надя, вибачайте, ви так, я вас... Тут знімемо, що тут Надя робить. Надюша, що ти в даний момент подобаєш? Про те, що закон... Закони 9-12 законів скасовані. Ну так, я щоб бачив наші глядачі. Нічого страшного. Верховна Рада скасувала антиконституційні закони. Бачите, ну, це найголовніше головний заявник Колесніченка, там, де обмежувалося дуже багато прав стосовно журналістів, особливо про наклад, про що ми виступали і мали багато дискусій. Зараз ми це заклеїмо. Щоб всі бачили, всі читали. Так, може хтось не знає, не дивиться там. Дякую. Отут облаштовано, шановні глядачі, отут прес-пункт поряд із медичним пунктом. Ось, бачите, такі польові бойові умови так само. Але польові умови, але дуже комфортні. Ми слідкуємо і так за тим, питань немає. Ну плюс вони теж повинні знати, що вони повинні. Зараз відбувається чергове засідання обласної народної ради представників опозиційних партій. Ну, унікальні кадри, ми знаходимося якраз в святая святих на даний момент. Тут вже апарати адміністрації, ради працюють, тому є їхня технічна робота, де потрібно пояснити, ми, нам як депутатам, потрібно пояснити всім, що ми не ламаємо систему роботи обласної державної адміністрації, і ми даємо всі можливості, яка вони працюють. Все. Чи є питання ще до депутатів, до нас, до депутатів, щодо засідання фракції? Немає. Тому переходимо, ви знаєте, була така необхідність, після того, як ми хотіли депутатів, поступила така пропозиція, необхідно зібрати сьогодні також засідання Народної Ради. І ми сьогодні запросили всіх. Значить, дійсно, є необхідні питання. Запрошували всю пресу, так само, демонструючи відкритість Народної Ради. Є питання, які повинні ми виносити на розгляд Народної Ради. От. І якщо будуть ще, крім цих питань, ще будуть пропозиції, ми можемо зараз внести і за них і проголосувати. Так, порядок денний засідання Народної Ради Чернівецької області 28 січня 2014 року. Так, перше питання про звернення до Папієва Михайла Миколайовича з вимогою припинити блокування роботи органів виконавчої влади, що відповідає за життєдіяльність області.
Це питання, ну, про них поговорю. Друге питання про тиск Папієва на депутатів місцевих рад Чернівецької області з приводу вступ до Народної ради. Друге питання. Третє про носіїв зовнішніх реклам. Четверте питання про розширення складу виконкому. Чи будуть ще пропозиції до порядку денного? Будь ласка. Ну, є така пропозиція. Ми можемо, як Народна рада, звернутися, це необхідно це зробити, звернутися до Вченої ради університету. Ви пам'ятаєте, що Микола Сологор, депутат ВЛ «Батьківщина», 13-го року, Чернівецького університету присвоїла на почесні звання докторів Лаврову і Кожарі. Так? Давайте звернемося до вченої ради, значить, скасували, прийняли рішення про скасування, значить, того рішення, так, тому що ми ворогам свій час, вони показати їм, значить, все так далі, що вони неправильно поступили в ті часи, так, вони повинні це скасувати, для того, щоб, значить, вчених там, значить, докторів там наук і так далі, значить, на Буковині з такими прізвищами, як Лавров і Кожара, не було. Тримайся. Всі чули питання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийняли? Власно було прийнято рішення внести до порядку денного питання про звернення до вченої ради університету про минуле присвоєння Кожари міністром закордонних справ України і Росії Кожари Лавру почесних звання почесних докторів університету. Даного проекту рішення про обласний бюджет, але я хотів би запропонувати, щоб, можливо, ми вже зараз формували таку робочу групу з числа 3-5, можливо, більше депутатів, які б вже зайнялися тим, щоб напрацювати пропозиції від Народної ради. Бо, наприклад, я вчора мав зустріч з декількома громадськими організаціями, вони свої пропозиції вносили, як покращити підзвітність при виконанні бюджету, як покращити, скажімо, ті чи інші пропозиції від громадських організацій, які не були, скажімо, враховані повністю, а їх можна, скажімо, переглянути і так далі. Тобто зміст пропозиції в тому, щоб ми створили таку робочу групу, так, і вона б за декілька днів, можливо, запропонувала свої пропозиції, ми б затвердили, і разом з тим Народна Рада виходила на позачергову сесію обласної ради зі своїми пропозиціями до проекту рішення про обласний бюджет. Всі чули пропозицію. Хто за таку пропозицію голосує? Хто за? Хто проти? Утрималися рішення одноцінно. Я вибачаюся за порушення процедури за основу, але це чисто технічне питання. Так що тепер я думаю, що ми ще залишимо сьомий пункт різний. Можливо, по ходу з'явиться якісь додаткові питання, то. Давайте тоді проголосуємо в цілому проєкт у порядок денний в цілому по всім питанням, які було ще й додатково внесені. Хто за таку пропозицію? Проти, утрималося рішення прийнято одноголосно. Так, це йде мова про підписання платіжок, доручення відповідних служб, які працюють, ви бачите, на вулиці пішов сніг. Є інші важливі питання, як відповідальність МЧС за те, що може статися в таких погодних умовах. Тому у нас поступає інформація, що в якійсь мірі поступають різні команди, то працювати, то працюємо, то не працюємо, то пишіть заяви, то вже не пишіть. Тому ми хотіли звернутися до Папієва, в ніякому разі ця робота не повинна бути припинена. Ми не звертаємося до нього, що ми щось його просимо виконати, абсолютно, тому що ми знаємо позицію людей сьогодні. От, і ми з вами виконуємо ці завдання, які на нас поставили люди. Ми звертаємося до нього з проханням не блокувати роботу обласної державної адміністрації. Тільки не з проханням. З вимогою. З вимогою. Ми як депутати обласної ради маємо право на це.
Ви знаєте, що за доручення Народної Ради, за доручення, п'ять кажу, мітингувальників, ми зустрічаємося з депутатами, зізванюємося депутатами обласної ради, а також міської райони. І пропонуємо їм, щоб вони прийняли рішення про вступ до Народної Ради, а також підтримувати важливі питання, які ми виносимо на голосування. Ви знаєте, що в перший день, тільки як була створена Народна Рада, ми звернулися до голови обласної ради з вимогою скликати негайну позачергову сесію і прийняти бюджет. До цього часу цього не було зроблено, тому нас турбує також ситуація. І це ми оцінюємо як тільки вплив Папієва на депутати, на депутатів і саботаж прийняття бюджету на 2014 рік. Так, ми знаємо, що бюджет був прийнятий з порушенням всіми процедурами, елементарних процедур, закону, але ми розуміємо, що ми не можемо зупинити процес життєдіяльності людей, тому от ми давайте з вами будемо приймати відповідне звернення з цього приводу. Готове звернення? Звернення до депутата, до Папієва стосовно депутата. Ні, ще саме до чаще. Молодець, я перше бачу. У нас є до власників рекламної сфери. Ну, давайте так. Ми також це звернення напишемо. Тобто ви згідні з такою постановкою питань, так? Хто за таку пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, проти, утримувалися рішення одноголосно. До носіїв зовнішніх реклам. Йде мова про те, що ми з вами бачимо, що на пікбордах є привітання президента з громадян Буковини з Новим роком та Різдвом Христовим. Я думаю, що ця реклама є достатньо цинічна, тому що хороших, значить, побажань президент не хоче побажати людям. От. Ми бачимо його дії, його кроки до людей. І коли такі реклами будуть висіти на наших бікбордах, люди обурюються і звертаються також теж до нас, щоб ми впливали на цю ситуацію. І думаю, щоб зберегти майно власників бікбордів, щоб, не дай Бог, не починали їх люди ламати, краще на цьому етапі зняти ці реклами, от привітання. Всі, от ми по цьому поводу підготували звернення, можемо зачитувати. Будь ласка. Я дозволю два слова. Як на мене, ви знаєте, все правильно. Привітання саме воно чудесне, то треба один одного вітати з святами, з Новим роком. Але сьогодні вже на вулиці далеке число від Нового року та Різдва Христового. Свята всі закінчилися, закінчуючи Іваном 20-го числа. Пора працювати, діяти, а ці реклами ще досі висять і ніхто не займається тим, щоб їх зняти. Оце саме головне питання. З цими подіями, що зараз в країні, люди, звичайно, дивляться, обурюються і сміються від того. Тобто, то треба вчасно реагувати, треба знімати, і питання дійсно слушне. Ану, зачитайте звернення. Там, де крайня варта вже, ти написано. То найвисі. Власникам носіїв зовнішньої реклами. Шановні підприємці, Народна Рада Чернівецької області звертається до вас із намаганням запобігти пошкодженню вашого майна і засобу вашого заробітку. Суспільно-політична ситуація в країні, як і на Буковині, зокрема, є досить напруженою і неспокійною. Ряд антиконституційних та незаконних дій представників партії регіонів викликали колосальний суспільний спротив. На вимогу Буковинської громади Народна Рада прийняла рішення про заборону діяльності партії регіонів та комуністичної партії на теренах Чернівецької області. Тому ми побоюємося, що присутність політичної реклами цих двох партій, здебільшого першої, та їх представників на ваших бікбордах, сітілайтах тощо, скомпрометують громадськість Буковини і наразить ваші об'єкти на прояви народного гніву. У зв'язку з цим ми просимо вас проявити солідарність з громадою Буковини, що рішуче виступила проти бандитського угрупування при владі, та прибрати із ваших об'єктів будь-які звернення, привітання чи рекламу представників режиму.
Всі чули? Правильно. Хто за такий текст звернення? Є пропозиції, там слово «побоїмося» замінити на «застерігаємо». Чого ми маємо за них боятися? Ну, тому що це майно наших співгромадян. Застерігаємо. Застерігаємо, а вони нехай побоюються. Да. Всі чули зміст тексту, так? Хто за такий текст? Будь ласка. Хто проти? Утримувалося рішення одноголосно. Так, наступне питання про розширення складу виконкому. Значить, учора хотів би вас повідомити, що відбулося засідання громадської ради «Майдан» в цьому залі. І поступило дуже багато пропозицій від членів громадських організацій, від членів громадської організації «Майдан» щодо роботи нашої Народної ради. Значить, поступила пропозиція. Ви знаєте, що ми з вами прийняли рішення на минулому засіданні зменшити, об'єднати, скажімо краще, скажімо так, з 13 управлінь обласної адміністрації, які сьогодні діють, працюють, на 5. Але у зв'язку з тим, що від наших колег поступила така пропозиція, давайте будемо розглядати питання збільшити з 5 до 7 таких управлінь. Не буде заперечень ніяких? Які добавки? Які добавки? От, будь ласка, я розглядаю. Може, я неправильно думаю, але я хочу, щоб, якщо це так, ви мені поправили. Ситуація міняється щогодинно. Якщо ми візьмемо 9 годин ранку і сьогодні, то ви ж бачите, що кардинально вона змінилася. І те, що було вірним вранці, сьогодні вже може здатись невірним. Перше центральне питання. Боротьба з режимом продовжується чи ні? Продовжується. Безумовно. На самому високому рівні і на самому низькому. Вона полягає в чому? Ну почитайте, що пишуть. Що заявив комендант Майдану? Що покинемо будівлю тільки тоді, коли вони покинуть адміністрацію і банк. Очевидно, і в нас таке саме повинно бути. З цієї точки зору, на які органи ми повинні робити наголос в цій боротьбі? Чи на Народну обласну раду і виконком, якого ще немає, чи все-таки переносити боротьбу в обласну раду і в більш легітимні? Тому що якщо порівняти Народну раду і обласну раду, то ми ж розуміємо, що при всій її, так би мовити, ну, легітимність там більша, законно визначена. Юридично. Юридично і так далі. Інша справа, що вона втратила легітимність з точки зору її складу і того, що там ті депутати робили, що вони підтримували той режим, то так. Але очевидно, що ми повинні ближчим часом подумати, як переформатувати цю раду, щоб вона стала на наш бік. Щоб не виявилося, що там знову 60 регіонів і 40 опозиціонерів, і невідомо як. Так не повинно бути. Чи потрібно тиснути на регіонів, щоб вони виходили з партії? Я думаю, що вже ні. Центральне питання тут не регіони, депутати обласної ради, а заява, яку сьогодні зробив Папієв, закликає однопартійців регіоналів залишитись вірними партії до кінця від імені голови обласної організації партії регіонів. Тобто в даному випадку центральною фігурою є Папієв, а не депутати обласної ради регіонів. І якщо звертатись, ну не просити, а звертатись і вимагати, то щоб він написав заяву на звільнення, і тоді вся ця фракція регіонів посиплеться сама собою. Тому що вони все ще бояться і надіються, що щось відбудеться. Чуда вже не буде. І в цій ситуації, я не буду різких слів вживати, можливо, нам не зовсім доцільно таку організацію, невідомо з якими ще. Якщо виконком обласної ради, то я розумію, якщо ми там маємо більшість розширювати. Тому що ще невідомо, що вона буде робити. Дякую, нормально. Ну, нічого, це ж така, так нічого буває, ситуація така. Добрий день, 6.
хлопці читають газету «Революція», наші охоронці. З внутрішніх військ чергує троє хлопців між другим і третім поверхом. От провіряють режимно, хто заходить, провіряють, дивляться, от, виконують свої посадові обов'язки. В штатному режимі немає хлопців ніяких поки що якихось таких надзвичайних ситуацій. Все нормально, да? Все спокійно, все добре. Да? Немає, зранку так само було все тихо, да? Все добре. Ну це чудово, прекрасно, молодці. Ось люди йдуть постійним потоком. Ну, нормальна робота, тому що бояться провокацій, провіряють, чи є якийсь документ при людях, чи паспорт, чи якесь посвідчення. Це, в принципі, нормальна робота. Хлопці нормально несуть свою службу. Які свіжі новини, хлопці? Уніан, інформаційне агентство новин? Поки що немає ніяких новин, у нас немає інтернету. Немає інтернету, ви поки що не знаєте, да, що робиться. Так, зрозуміло. А ви студенти? Молодці. Підтримуєте революцію? Звичайно. Да. А що такими сумними очима? Все нормально? Чи захворів? Ні. Ні, все добре, треба триматися, давайте. Ось одежа, яка була сьогодні привезена і передана повстанцям, ну, революціонерам, дивіться, навіть із, на Майдан з Італії, Мортара, Київ, Майдан, Італія, ось, пожалуйста, будь ласка. Сережа, кілька слів, оце зараз на Уніан іде і на наш сайт буде. Я дивлюся, тут з Італії передаються речі, я дивлю, так немало вже передано. За який це проміжок часу, скільки речей вже, і що, зокрема, хто і звідки передають? Ця кількість гуманітарної допомоги... Сергій Лазарєв, він один із комендантів Народної Ради. Ця кількість гуманітарної допомоги до нас поступила буквально за 2 години. Ого. Настільки серйозно. Це гуманітарна допомога, що я вам скажу, навіть ми не очікували. Здивовані, не очікували, що люди так фізично знали. Тому що Італія безпосередньо це наші буковинці. Безпосередньо це наші буковинці. Сказали, що дуже багато медикаментів, цілий автобус сьогодні був медикаментів і зразу поїхали. На Київ. Тобто тут ще крім того, що приймається допомога так. Для місцевих майданівців, ця вся допомога йде. Йде на Київ, йде на Київ. Координується тут робота, збирається і все. Ну це теж нормально. Олексій Каспрук, він теж зараз, бачите, на проводі постійно якісь йдуть консультації. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Маємо заяву прем'єр-міністра про його відставку, а відповідно і відставку йде увесь уряд, в тому числі ненависний Табачник, Захарченко і інші міністри. Інша справа, що поки що ще немає підписа президента під цим указом, але я так розумію, що зараз йде процес переговорів, оскільки президент під час тих наших перемовин, він декларував, що уряд він відправляє його відставку, і Азарова в тому числі не повертається до теми переформатування уряду, тобто відправлення у відставку частини міністрів, а не всього складу уряду, за умови, якщо опозиція бере на себе відповідальність за уряд, і ви знаєте, що була пропозиція Яценюку очолити цей уряд. Вчора, коли побіжно це питання обговорювалося, Яценюк не дав ствердної відповіді, але очевидно не бачимо ми підписа президента до того часу, поки ним з опозицією чи зі своїм оточенням не буде проведено відповідних консультацій. Але цей підпис нам дуже потрібен, тому що заява Азарова – це лише півкроку. Крім того, ми вчора домовлялися, що сьогодні в парламенті в порядку денному буде стояти питання про політичну відповідальність уряду. Це значить, ми би мали обговорювати це питання, це значить, ми би мали висловлювати свої претензії до цього уряду, як і в політичній частині, так і в соціально-економічній. Але я думаю, що таким чином вони якби уникнули критики
справедливої критики отут в стінах парламенту. Я надеюсь, что сегодня мы сможем проголосовать. Это вопрос об амнистии. И тогда не будет опасений у тех людей, которые были на Майданах, как в центре, так и в регионах, что если они уйдут домой и кто-то арестует, они будут по закону освобождены от ответственности. Я хочу подчеркнуть, что те люди, которые принимали участие в совершении преступлений, действительно это будет доказано, преступлений, связанных с насилием на человека, значит, по данным людям следствие вестись будет. Саме зараз в медпункті передивилися останні новини, які є зараз, що в Києві відбувається, але люди зайняті своєю справою, пакують ліки на Київ Майдану, тобто немає ніякої зупинки роботи. Ні, ще не підписано. Вже підписано? Ви зараз сказали? Ну, можливо, це застаріла інформація, що по телевізорі. Це ти щойно побачив, так? Зараз я все. Наша Надія Вірна, революційна, каже останні новини. Повідомляє. Зараз ми побачимо, чи справді Назаров подав відставку. Точніше, чи підписав президент його прохання, яке чекає весь український народ. Як вони називаються? Зараз свіжі новини. Надя, що є інформація про те, що... Ну, так, є. Українська правда повідомила, що підписав президент заяву Назарова про відставку. Він ВО зараз, так? Ну, вони всі будуть ВО, поки не буде призначено нового. А якщо відомо, що Яценюк не погодився, Кличко не погодився, якщо це було, скоріш за все, як іздєвка якась. Ну, так, просто, щоб розколоти опозицію. Так, ну, зараз будемо бачити, то будемо бачити, які домовленості в них, тому що 361 голос, це не 227 і таке інше. Це конституційна більшість, такою більшістю можна і імпічмент президента робити. Так. Ну, дай Бог. Спасибі за інформацію. Скочимо в газету. Тим часом не вибували із Майдану Залежності розходитися не збираються. За слів коменданта Євромайдану Андрія Поробія, протестувальники залишаються на головній площі країни, допоки всі їхні вимоги не будуть виконані і затриманих активістів не звільнять. Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посестри повернуться на Майдан. Штурм з найвідділів, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на Майдан і не стануть поруч з нами. Підставку Миколи Азарова підписав і прийняв президент. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави, характеруючи уряду, працювати до початку роботи нового Кабміну. Про намір звільнити прем'єрське крісло Миколу Азарову заявив зранку. За його словами, це рішення було важким, однак на такий крок він пішов заради держави. Я прийняв це рішення, тому що хотів забезпечити можливість всім нашим політичним силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточно основу для компромисса. Я хотел бы, обратившись к нашим гражданам, сказать, для меня единство, целостность нашей страны, возможности ее успешного развития – самое главное. Амбиции – это второстепенное. Ну, зрозуміло. Зараз ми цю інформацію перенесемо прямо от в живому моменті зараз нашим депутатам опозиційним Народної Ради. Якщо вони ще засідають, то ми їм про це повідомимо прямо зараз. Все, підписав вже президент відставку Азарова тільки що. Вже тільки що стало, так що вітаю. Хлопці теж задоволені, сидять. Вони теж їм набридло це все, цей бардак. Ну що,
все. Підписав щойно президент відставку зараз. Ну, що вже, да? Чи то збільшиться на одно, то це не є принципіально. Щойно вже підписано, так. Президія, президія ради опрацює, які управління. Це ще не всі вимоги, які поставив Майдан. Тому... А ви вже сказали, да? Що вже оголосив? Оголосив. Ми аплодували. Аплодували? Да. Ну, приємно, тому що це фільмується все. Б'ячі питання. Ясно, зрозуміло. Ну все, вітаю всіх. І тебе. Де там? Оце барикади, які зведені буквально за одну ніч позавчора біля обласної державної адміністрації. Ось така тут зараз картина. Ми підходимо до депутата обласної ради, члена Народної ради Буковини Ярослава Курка. Він зараз прокоментує для глядачів Букінфо останні новини, які відбулися. Зараз засідала Народна рада в цьому будинку, і він нам розкаже, що ж було сьогодні прийнято. Ярослав Самович, доброго дня. Добрий день. Кілька слів, будь ласка, про те, що сьогодні вирішувала Народна рада. Які були прийнято історичні рішення? Ну, з огляду на сьогоднішній день, можливо, трішечки перебільшення, що історичне, але рішення були прийняті на те, щоб звернутися в основному до громадян області з метою стабілізації суспільно-політичної ситуації в нашому краї, щоб не допустити провокацій з боку окремих як громадян, так і політичних сил, щоб направити розвиток суспільно-політичний у потрібне русло. Тому що сьогодні вже є бажаючі ті політичні сили, які повинні нести, я підкреслюю, політичну відповідальність за все те, що відбулося у нас і в краї, і в країні, хочуть її уникнути і заявляють про свою начебто вже налаштованість на ті процеси, які відбуваються в суспільстві. Виникає питання, а чому ж виникла напруга в суспільстві? Тобто є спроби з боку партії регіонів, її керівників перекласти вину за те, що відбулося із хворої голови на здорову, забути, простити, помиритись і сісти в злагоді працювати. Очевидно, що це я абсолютно... Не допускаю жодних переслідувань, перш за все, кримінального характеру, але відповідати за те, що було зроблено, за те, що не зробили для того, щоб не допустити цього загострення ситуації і ось цих барикад, які тут зведені, тому що багато людей, які йдуть особливо старшого віку, вони так занепокоєно на це дивляться, вони реагують, кажуть, як же ж таке місто красиве, що ж ви тут зробили. Ну, але це міра вимушена, і я думаю, що скоро і це приміщення, і це місце буде ще красивіше, ніж воно. Ярослав Степанович, а як цю колізію подолати? Ви сьогодні, я був присутній кілька хвилин на засіданні Народної ради, ви дуже слушну пропозицію давали стосовно того, в якому випадку можуть приєднуватися до Народної ради депутати, які можуть виходити із фракції регіонів, і їх стримує, ви сказали, все-таки те, що на своїй посаді залишається Михайло Папієв. І от в цьому напрямку, які кроки ви вважали би раціональними, мали би відбутися? Ведуться переговори як на рівні індивідуальному, так і на рівні колективному, з метою, щоб здоровий глузд взяв верх. Умовою, очевидно, і проведення сесії чергової, і прийняття бюджету, звичайно, скоригованого. І, ну, я би не сказав дружньої, але достатньо миротворчої і потрібної роботи по прийняттю бюджету і нормалізації суспільно-політичної ситуації, все-таки повинно бути, ну, я не кажу, покаяння. Тому що переважну більшість депутатів обласної ради регіонів я знаю. І ми з ними спілкуємося і в непоганих відносинах. Ну, але я бачив ту люті ненависть, яка була в людей по відношенню, як вони туди хотіли потрапити, а їх не пускали. Тобто і це неприязнь, так м'яко говоря, переносилось і на них.
як вони виходили, ну не зовсім. А чи були перемовини із Гнічаром? Він зараз, звичайно, на лікарняному, і, можливо, от якась вихід на нього був стосовно того проведення сесії? Чи Манілі, чи його заступник? Позачергова сесія? Позачергова для прийняття бюджету. Ну, я особисто ще не говорив, я йому дзвонив, я з ним розмовляв. Ну, такі загальні і теми, пов'язані із здоров'ям, одужанням, ну і десь якісь моменти суспільно-політичні. Але я думаю, що всі ждали сьогоднішніх. Ну, повірте мені, що те, що думали наші колеги з партії регіонів вранці, і те, що вони думають сьогодні, це небо і земля. Тому що ситуація помінялась кардинально, і очевидно, вони повинні ці реалії приймати до уваги, навіть роблячи свої заяви. А всі заяви були зроблені ще до того, коли більшості із них стало відомо те, що відбулося в Києві. Ну, ми говоримо про відставку Азарова і те, що президент підписав сьогодні її. Скажіть, будь ласка, от ця новина, вона якось повинна позитивно вплинути на просування от цих моментів у нас в регіоні? Ну, ні в кого не повинно викликати сумнівів. І я переконаний, що так і буде, що політична відповідальність на місцях повинна заключатися в перезавантаженні влади. Тобто ті люди, які керували тут і докерувалися, вони повинні нести відповідальність. Відповідальність, перш за все, політична. Це є європейські, світові демократичні стандарти перебування у владі. Заступанич, ну не секрет того, що в принципі, якби що говорити про обласну владу, тут більш-менш все зрозуміло. Да, складна ситуація, але тим не менше вона якось якісь є шляхи вирішення. А як ви от дивитеся на те, що на сьогоднішній день відбувається в Чернівецькій міській раді? Михайлішин заявив, що він залишається палким прихильником президента, члена партії регіонів, і в принципі там взагалі нічого не міняється. Ну зрозуміло, що це в принципі міська рада, це перш за все питання комунальних служб і паралізація її роботи не бажана, але тим не менше ми говоримо за політичну чи складову. То було два дні назад. Не ведали, що творили, не ведають, що говорять. Повірте мені, що все поміняється кардинально і очевидно вже міняється. А що ви маєте на увазі? Ну, хто ж знав два дні назад, коли давали такі обіцянки, що буде сььогодні, які рішення будуть прийняті. Тобто ви прогнозуєте, що почнеться розсипатися фракція партії регіонів у міській раді? Я в цьому переконаний. А тушки? А вони що, не знали, що вони роблять? Вони також відповідальні за те, що вони робили. А хто мені компенсує 2,5 роки судів з департаментом економіки, міськвиконкомом і міською радою? Поза баганців? Одного смотрящого. Зрозуміло. Добре, я вам щиро дякую, бажаю всього найкращого. Будемо ще спілкуватися. Будемо. Вам щиро дякую. Дякую. Спасибо. Хлопці в хорошому, доброму настрої, для охорони обласної адміністрації. Він завтра не... Такі імпровізовані пункти обігріву з бочками з двох сторін центрального входу обласної адміністрації. Постійно чергує близько десятка хлопців. Вони в гарному, доброму гуморі, настрої це дуже добре. Революційний запал не згасає. Як ви прокоментуєте, хлопці, от зараз була інформація про те, що вже президент підписав відставку Азарова. Як ви це сприймаєте? Чи треба, щоб вже Майдан розходився? А коли ви вважаєте, Майдан може розійтися? Коли подасть відставку президент. Коли президент подасть відставку, це... А якщо Яценюк погодиться стати прем'єр-міністром? Ви думаєте, що Майдан не дасть такої згоди, так? Вже ситуація наскільки загострилася, що вже він... Тепер головна задача Майдану, так? Вже відставка президента. Ось ви чуєте, які настрої зараз в суспільстві. І от буквально простих людей, які чергують тут. Тому будемо бачити, як далі буде розвиватися ситуація. Так.
вбив зміну, далі зміну. Добре. Добре. Ми підходимо до одного із депутатів обласної ради, Віктора Затірки. Він зараз кілька слів теж скаже про те, що ж відбулося на засіданні Народної ради, і прокоментує останні події у нас в області і в країні. Доброго дня, пане Вікторе, ще раз я вас вітаю. Кілька слів, будь ласка, для порталу Букінфо про ситуацію нинішню в області, які сьогодні були рішення прийняті на Народній раді. Ви, як депутат обласної ради, є членом цієї Народної ради. Прокоментуйте, будь ласка. Сьогодні на засіданні Народної ради прийнято в основному були питання, які будуть спрямовані на стабілізацію роботи і апарату адміністрації, на стабілізацію роботи обласної ради. Повторно було розглянуто звернення та підготовка до проведення сесії обласної ради для прийняття обласного бюджету та багато інших питань, які виникають в процесі чергувань, там, мітингування і інших робіт. Події, які відбулися сьогодні в Києві, можливо, вже дали зрозуміти, що перші кроки владою зроблені, тому сьогодні по всій Україні, можливо, потрібно думати про те, як далі жити і працювати. Тому я думаю, що сьогоднішні послідуючі засідання Ради вже будуть пов'язані з питаннями в основному діяльності міста. Це робота комунальних служб, МЧС, тому що місто не чиститься, не проводяться ніякі роботи, не підсипки. А от тут розчищено силами самих хлопців, так, я розумію? Так, ніхто... що навіть тут в районі адміністрації проводяться постійні роботи. От сьогодні виникло питання, що цього готувалась провокація по підпалу будинку адміністрації один з сходів. Коли підняли питання, чи взагалі в облдержадміністрації є вогнегасники, оказалось, що з тих норм, скільки їх тут повинно бути, їх є, можливо, 2 чи 3. А повинно бути десь біля 50-60 штук. Тому я говорю, що одним з питань буде забезпечення пожежної безпеки. Куди забрали вогнегасники? Пане Олеже, можна вас на хвилинку? Для Букінфо кілька слів, коментар. Олег Унгурян, член партії регіонів, член фракції партії регіонів. От він зараз буквально підійшов до нас. Коментар, будь ласка, якщо можна, ми записуємо відео для порталу Букінфо. Як ви можете прокоментувати сьогоднішні події в Києві взагалі? На ситуацію, яка може склатися найближчим часом в Чернівецькій обласній раді в плані переформатування самої фракції? Як ви на це дивитесь? Я вже неодноразово говорив, що ті події трагічні, які мали місце, це результат багатьох непродуманих рішень. Як з боку влади, я не виправдовую її, так і з боку опозиції. На сьогоднішній день треба усвідомити, що будь-яке людське життя, здоров'я людини не вартує будь-якої влади. І сьогодні фракція партії регіонів зробила свою офіційну заяву з приводу відставки прем'єр-міністра. Ми вважаємо, що це рішення піде на заспокоєння людей, а значить воно є правильним. Крім того, ми розуміємо сьогодні за аналізу того, що було, що воно є дещо запізнілим. Щодо тих подій, які мали по відміні законів, які прийнялися, тут однозначна позиція. Якщо закони приймаються і вони йдуть у несприйнятті суспільством, їх не потрібно приймати, яка би мотивація не була. І тому їх відміна, звісно, теж піде на забезпечення спокою, миру і злагоди для людей. А в подальшому ми, як депутати обласної ради різних фракцій, повинні в першу чергу думати про життя області, про соціально-економічні питання, приймати обласний бюджет. І тому на ініціативу голови обласної державної адміністрації скликана позачергова сесія. І я переконаний, що вона буде проведена на цьому тижні. Сподіваюся, що ми, звісно, зробимо і нашу офіційну позицію по тій ситуації, яка склалася в цілому в державі. Звернемося до людей, гарантуючи, що не в залежності від того, хто де проживає, не в залежності якого віросповідання, якої національності, яких політичних поглядів, все, як написано в Конституції, гарантуємо людям забезпечення їхнього життя і здоров'я. І будемо приймати ті рішення, які будуть йти на користь людям. Ви знаєте, що обласна народна рада позавчора прийняла рішення, пропозицію про заборону на території області діяльності Комуністичної партії України
України і партії регіонів. Ну, ясно, що він не вступає в силу, це як пропозиція до юридичних установ краю, ну, і в Україні, і в краю. Ви скажіть, будь ласка, це якимось чином, от як ви можете це прокоментувати, і чи немає в самій фракції партії регіонів розуміння того, що от в такому форматі, якому існувала обласна рада до цієї пори, вона не дієздатна? Щодо рішень Народної ради. Це я хочу, щоб розуміли всі ті люди, які переймаються політикою або читають новини, що це депутатське об'єднання з числа депутатів обласної ради. У Чернівецькій обласній раді 104 депутати, яких обирали люди, чи за партійними списками, чи безпосередньо у виборчих округах. І депутатське об'єднання сьогодні може бути утворене на базі любих депутатів. Воно носить декларативний характер, юридичної сили немає. На жаль, були рішення і у Львові, і у інших областях, і в Автономній Республіці Крим про заборону окремих партій. Це шлях в нікуди. Ми знаємо історію нацистської Німеччини, де вже забороняли політичні партії. Ми хочемо сьогодні вирішувати усі питання в правовому полі. Я переконаний, що це підтримують більшість наших громадян. Крім того, я хочу сказати за партію регіонів. У Чернівецькій області в її лавах налічується більше 15 тисяч людей. Я переконаний, що ті люди, які зараз мене чують, вони знають багато порядних, поважних людей, які не зробили нікому нічого за свого життя поганого. І сьогодні вони несправедливо повинні відповідати за непродумані рішення тих, хто керував у Києві. Сьогодні ми повинні один одного подивитися в вічі і сказати чесно, ми хочемо миру і злагоди, чи ми хочемо протистояння. Всі, хто хоче миру, вони повинні приймати ті рішення, які будуть це цьому сприяти і це гарантувати. А стосовно переформатування, можливо, от в обласній раді? Для висловлення позицій є сесійна зала, є можливості переговорних процесів у міжсесійний період. Я сьогодні чув не від одного депутата обласної ради, що нам є необхідність зустрітися і обговорити ту ситуацію, яка має місце. З фракції партії регіонів на сьогоднішній день не вийшов жоден депутат, але фракція партії регіонів, як найбільше більша фракція готова до об'єднання з іншими депутатами для того, щоб ми працювали для людей. Дякую, дякую за коментар. Спасибі. Це був Олег Онгурян, депутат Чернівецької обласної ради, член партії регіонів, колишній голова Кіцманської районної державної адміністрації. Як вам, до речі, на новій посаді працюється? Відповідальності, звісно, менше. Я відповідаю тільки за одного посадовця, за голову обласної адміністрації, надаючи йому поради. І у вихідні дні я мав можливість перебувати зі своєю сім'єю, що любий керівник такого рівня, як голова адміністрації місцевої районної, не має змоги. Тому я хочу сказати, що цей перехід на цю посаду дала мені можливість більше приділити уваги своїй сім'ї. Добре, ну все, мудрості тоді, до зважених рішень і на благо буковинців, чернівцян. Дякую. Балашово, це сила. Зараз дивляться революціонери, кадри підприємця відомого, мій мецената київського Балашова. Це взагалі унікум, молодець. Якщо я рекомендую, до речі, всім знайти на Ютубі його сторінку Балашова, де він, ну, він відкрито виступає по режиму, причому це робить в такій переважно комічній формі, що це варто подивитися. Рекомендую. От зараз що відбувається? Зараз в вестибюлі обласної адміністрації, обласної ради йде демонстрація подій з Києва. Тут ретранслятор стоїть і революціонери, чергуючи, представники самооборони, дивляться за цими подіями. Давайте подивимося разом. Чтобы я на него посмотрел.
Ну ви чуєте цього. Безцельний кадр. З нами громадська активістка Ольга Гришин-Грищук. Вона входить до громадської ради. Як правильно називається? Громадська координаційна рада. Громадська координаційна рада. Вона умнічка, молодець. І от вона хоче пару слів сказати про свою нещодавню поїздку на з'їзд Євромайданів до Харкова, який вона має біля себе сувенір. Кажи, Оля. Ось у мене зберігся шматочок скла із книгарні «Є», коли ми сиділи там разом з Сергієм Жаданом і роздумували над тим, яка ж має бути освіта на Євромайдані, як нам далі просувати цю ідею, щоб вона була доступна до людей, то на нас напала загін тітушок. Ось ми сидимо мирно просто навколо, в центрі міста, буквально в центрі міста Харкова, і чуємо, як б'ється скло, власне цей шматочок скла, ці вандали, тітушки забігли, побили вітрини, перекидали книжки, і я отак розвертаю голову і бачу, як прямо такий білий перцевий газ на нас всіх, а це підвальне приміщення, тому трішки стрес відбувся, але нічого, ми зібралися з думками і пішли ще на мітинг в Харкові, де зустрілися з антимайданівцями, які насправді виявилися нормальними людьми, але їм трішки сміливості не вистачало, тому ми зичимо нашим східно-західно і надіємося, що згодом це все переросте в більш масштабний рух, який закінчиться нашим кращим майбутнім. Нашою перемогою. І нашою перемогою. Дякую, звісно. Олечка, спасибі. Вам дякую. Спасибі. Пам'ять.